Я цікавився цим, тому що він, безперечно, великий артист. І скажу так, він дуже довго мовчав. Дуже довго мовчав. Це було трохи дивно. Мені навіть здається, що він перетягнув цю паузу, бо в нього в соціальних мережах там було дуже багато різних меседжів від людей. Мовляв, Михайлок, не мовчи, чому ти мовчиш, де твій запал революційний. Оцінки давати не буду. Я маю свою оцінку і думаю, що вона об'єктивна, бо якщо колись митець зацікавився або перейнявся ідеєю боротьби власного народу чи сусіда, як в даному випадку України, бо він був на Майдані в Україні, він співав з Майдану, підтримував український супротив. І це не означає, що він по житті має до кінця те, що називається, іти як революціонер. Я бачив документальний фільм про Бруто, де дуже багато було різних таких моментів, які мені говорили, що Михайлок просто, як би скажу, ситуативний герой. Він абсолютно щирий в даний момент, коли бачить те, що він не згоден, або те, що його чіпляє. Але потім проходить час, він перекидається на щось інше і вже цікавиться чимось іншим. Натомість він би мав розуміти, що, будучи достатньо вагомою зіркою в Білорусі, можливо, найвагомішою білоруською зіркою, яка колись написала такі пісні, як «Бики», як «Нібитсько», там, як, власне, оця найголовніша їхня революційна пісня «Воїни світла». Він, очевидно, мав би розуміти, що від нього народ чекає слова. І він дуже довго його не говорив, це слово. Пізніше він його сказав достатньо аргументовано і адекватно, на мій погляд, але запізно.